Вітаю, ви дивитеся «Вікна». Оббирав хворих і брав відкати за операції. Високопосадовець Міністерства охорони здоров'я піймався на хабарі. Роман Василишин, заступник міністра, щотижня отримував від 50 до 100 тисяч гривень. Збагачуватися коштом пацієнтів йому допомагав посередник. Як викрили можновладця, докладніше Олена Лунькова. Це одне з останніх інтерв'ю Романа Василишина. Діло в тому, що ми сьогодні про гроші не говоримо, тому що ми написали сьогодні в Кабмін листа про те, що у нас сьогодні нулі на рахунку для лікування не тільки цього хворого, а і так ще 37 тих хворих, які стоять у нас на обліку. Напередодні він розповідав «Вікнам», чому не може надати коштів скаліченому героєві АТО. Бідкався він здоров'я в скруті. Та вже сьогодні СБУ оприлюднює ось це відео без звуку. На ньому слідчі дістають гроші з гаманця заступника міністра. 50 тисяч доларів і 320 тисяч гривень. Килим з готівки стеляє усю кімнату. Василишина затримують за хабар. Цинізмові лікаря навіть очільник СБУ дивується. Є речі, які ми оприлюднимо трохи пізніше, після проведення відповідних експертиз, коли познімаємо грифи таємності. Ми дамо оригінали розмови, я переконаний, що ми це зробимо, де говориться про те, що лікарі між собою спілкуючись кажуть, пацієнт в поганому стані, що робити? Гроші дають? Дають. Ріж. Системні побори, за даними оперативників, почались ще коли Василишин був головним лікарем столичної лікарні. Уявіть собі, коли хабарництво було побудовано таким чином, що лікарі одного з відділень колишньої лікарні, де він, яку він очолював, це Олександрійська лікарня, збирали гроші з хворих пацієнтів за проведення операції, за проведення операційних втручань. Разом із Василишиним затримали лікаря тієї самої медустанови. Мовляв, саме він носив гроші чиновникові. Сьогодні ці гроші акумулював і раз в тиждень, щотижня практично, від 50 до 100 тисяч гривень лише з цього центру отримував заступник міністра. Лікарі, які працюють там і зараз, намагаються спростувати обвинувачення. Я до цього не причастен. Почему? Потому что, во-первых, мой возраст этого не позволяет, во-вторых, совесть не позволяет и так далее. Вам директор такую задачу? Конечно, нет. Как он может поставить? Как он может поставить? Это противозаконно. Не чекаючи на суд, Гройсман заявив, заступника міністра вже відсторонив від посади. Сядуть, аж загуде. От починає гудіти. І будуть сидіти, і ніхто їм не допоможе. І я хочу подякувати сьогодні і Службі безпеки України, і Генеральній прокуратурі України за те, що вони сьогодні роблять. Національному антикорупційному бюро. Треба вичищати і вижигати каленим залізом те, що ще донедавна було абсолютно нормальним явищем. Я маю на увазі в лапках. Це корупція. І в нафтогазовому секторі, і в медичному секторі, і у владі. Обрати запобіжний захід для медика суд має вже в найближчі 2 доби. Олена Лунькова, Анастасія Сімонова, програма «Вікна», СТБ.